перший погляд, Наталія – тендітна дівчина, але у неї зовсім не жіноче хобі – стрільба. Саме тому вирішила вступити на військову кафедру, адже і в майбутньому бачить себе військовою. Із 2 років, упродовж яких Наталія займається стрільбою, вдруге приїхала на військові навчання на полігон разом із однокурсниками. Саме тут є змога закріпити отримані знання, здобуті у виші. Коли перший раз у тирі виграла ігрушку м'яку. Я зрозуміла, що це моє дійсно. Ну, саме сьогодні ми розкладали міни ТМ-62. Зараз ми розбирали не повну зборку і розборку автомата АК-74. Зараз будемо стріляти вистрілами одиночними, і якими нам задасть командир. Від войовничих дівчат не відстають і хлопці. Вони тут, звісно, у більшості. І також уже не вперше. Але так само запевняють, що на таких практичних заняттях завжди є можливість навчитися чогось нового. Організовують різні дуже мероприємства. Прошлий раз було, не те, що зараз, були стрільби лежа, далі були СБУ, була Нацгвардія, були заходи по територіальній обороні. Викладачі військової кафедри вишу кажуть, що студентів готують як офіцерів запасу, тому вони повинні володіти зброєю. Важливо, що на таких заняттях студенти отримують найголовніше – досвід. Офіцер запасу мусить навіть робити, знати зброю, той самий автомат Калашникова, кинуть гранату, хоча б навіть не бойову гранату РГД-5, а хоча б імітаційну гранату, для того, щоб виконати ту вправу, яку кожен офіцер потім буде виконувати зі своїми підлеглими. Зброя вся справжня. Автомат Калашникова, Каліпс 5.45, вони виконують практичну, реальну навчальну задачу, навчально-бойову задачу. Окрім навичок, як воювати, студенти мають можливість навчитися надавати медичну допомогу. Столичні інструктори на власному прикладі пояснюють та показують тактичну медицину у дії. Розкрутить, потім розтягуєте. Розтягнули, розладили. Західна статистика говорить, що відсотків 25 саме тактична медицина рятує життя. Але ще важливіше – уміти надавати першу допомогу не лише побратиму, але й собі. Тягнути на себе і проклеїти тут легше, особливо, коли на вас незручний дуже броник. Якщо ви візьмете навпаки, по-перше, це не буде зручно там влучати, а навіть якщо ви якось це діло зберете, потім тягнути від себе незручно. Дуже прості навички, які мають зупинити критичні кровотечі, це навички, які мають контролювати відкритість дихальних шляхів і пошук поранень на грудній клітині і проблеми, якщо після цих поранень йдуть якісь ускладнення. Якщо людина не вміє класти жгут на себе, то на іншу людину вона автоматично намотає, це простіше. Але акцент робиться на саме допомогу, тому що під час бою товариші будуть зайняті боєм, і якщо людина поранена, в першу чергу вона має сама дбати про себе, як на класи жгут. Подібні навчання цей полігон бачить не вперше, але з кожним разом збільшується навантаження. Гранатами вогонь! Вогонь! Вчиням з бойовою стрільбою, воно наращується обстановка. Наприклад, сьогодні ви вже бачите, що йде метання ручних гранат, потім пересування, виконання одної вправи, пересування на інший рубіж, відкриття вогню. Які тільки вправи сьогодні не відпрацьовують. І кидання гранати, і установка мін шляхом закопування. Одну міну поклав. До всього ще й виконання практичної стрільби з 2 позицій. Тут є можливість потримати в руках і муляж справжньої РПГ. Подібні навчання військовослужбовці планують проводити і далі щомісяця, тільки з нарощуванням особового складу та бойових завдань.